Береза, вільха, клен, ясен та тополя – одні із дерев, які викликають алергію. А алергія, як ми знаємо, явище несприємних. Воно несе за собою такі симптоми, як чхання, свербіж, сльозотеча, почервоніння очей та інші. Давайте ж детальніше розглянемо цю проблему і як з нею боротися. Перша хвиля сезонної алергії припадає на березень-травень. Це алергія на пилок букоцвітних дерев, наприклад, берези, вільхи, дуба чи ліщини. Це зараз цвіте подорожник, цвіте щавель, кропива. Десь 4-5% людей з полінозом чутили до цих трав. Але зараз цвітуть також такі дерева, як букові, дуб, бук, волоський горіх. Наприклад, до алергену волоського горіху чутливі 5,5% людей з чутливістю до пилка рослин. Кульбаба, щавель, подорожник, кропива вже теж активно цвітуть і є збудником алергії. Середина травня – це вже є початком, коли в повітря потрапляє пилок з лакових трав. Це дуже агресивні алергени. Серед них найбільш відома тимофіївка. І навіть роблячи алергодіагностики людям, ми бачимо, що в кого є поліноз, то на тимофіївку майже половина людей мають чутливість. Щодо причин виникнення алергії, насамперед варто віднести спадковість та регулярність і інтенсивність контакту з алергеном. Наприклад, для українців є характерною алергія на амброзію через її поширеність на території країни. Часто люди недооцінюють небезпеку, яку несе за собою звичайна алергія. Проте насправді вона несе за собою купу симптомів, які заважають нормально жити. Алергія проявляється під час загострення в основному у вигляді алергічного риніту або алергічного кон'юктивіту. Це закладання в носі, це слизове відділяємо з носа, це свербіж в носі, це є свербіж в очах, сльозотеча, це є чхання, це є кашель сухий і навіть може проявлятися задишкою. Ну, ясно, що загальна слабкість, при цьому появляється субфебрильна температура іноді і головна біль. Алергологи дають кілька порад, які допоможуть краще перенести період алергії. Саме висока концентрація пилка – це від 7 до 10 годинки ранку. Отже, планувати собі прогулянки або якісь фізичні там роботи – це на день або вечір. Якщо провітрювати кімнату, то вже, я кажу, зранку провітрювати не треба, це краще робити в день або вечором. І бажано би, коли вже полінос, коли дійсно важко, то треба марлю на вікна класти в 3-4 слої і так відкривати вологу, змочувати її, класти на вікно і так відкривати вікно і провітрювати, ну, щоб більше кисню заходило. Друга хвиля починається в червні і триває до середини липня. Це сезон алергії на пилок лугових трав. Цікаво те, що він збігається з часом цвітіння тополі, тому часто люди думають, що причиною їхньої алергії є тополя. Проте як такої алергії на тополиний пух немає. Тополинний пух сам по собі також не викликає алергії, але тополинний пух є переносчиком дуже багатьох алергенів. Пилковик, зазвичай, який є зараз у повітрі, ну і інших алергенів, які є від забруднення повітря. Це є і латекс із колесом автомобілів, вихлопні гази автомобілів, і все, що виділяється в повітря навколишнього середовища, цей тополинний пух в себе вбирає. Про те, щоб достеменно впевнитись, що є збудником алергії саме у вашому випадку, варто звернутися до лікаря-алерголога і здати тест на алергени. І ні в якому разі не лікуватися самостійно, виключно за порадами фахівців.